Добрий вечір, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вже середа, 1 березня. І спочатку коротко основні теми випуску. Нагорода для мами-героя, орден «За мужність» замість сина отримала актриса обласного театру «Ляльок» Людмила Артеменко. Від сьогодні за світло українці сплачуватимуть більше. Наскільки зросли тарифи – далі у новинах. Замість слів подяки – жорстоке побиття. Двоє іноземців напали на водія, який хотів їм допомогти, та відібрали автівку. Чим закінчилася ця історія, знають наші журналісти. Сьогодні перший день весни. Встановилася справжня весняна погода, а на Чорноморське узбережжя прилетіли лебеді. Розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. За минулу добу бойовики обстрілювали позиції українських військових в зоні АТО на Донбасі. В результаті двоє військовослужбовців отримали поранення, двоє загинули. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії окупанти обстрілювали Водяне. З мінометів Гнутове-Широкине, Павлопіль, Водяне. А з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Красногорівку, Талаківку, Павлопіль, Гнутове. По Широкиному та Новотроїцькому вогонь вели снайпери. По Мар'їнці – БМП противника. На Донецькому напрямку танки загарбників обстрілювали шахту Бутівку, Верхньоторецьке та Новгородське. Зі 152-мм артилерії – Луганське та Троїцьке, а 120 та 82-мм мінометів – Піски, Зайцеве, Троїцьке, Новолуганське, Кам'янку, Авдіївку, Опитне, Новотошківське та Луганське. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Зайцеве, Верхньоторецьке, Невельське, Богданівка, Авдіївку та Луганське. По Луганському неодноразово вогонь вели ще й БМП окупантів. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська зі 152-мм артилерії обстрілювали Кримське, а з мінометів різних калібрів – Попасну, Оріхове, Новозванівку, Новоолександрівку та Кримське. Стрілецької зброї станицю Луганську та Новоолександрівку. По Жовтому вогонь вів снайпер, а по Новозванівці – БМП та БТР противника. Загалом зафіксовано 117 обстрілів, двоє наших військових загинуло, двоє поранено і один травмований. І сьогодні репетицію в обласному театрі «Ляльок» перервав візит військовослужбовців 128-ї гірсько-піхотної бригади. Привід урочистий і гіркий одночасно. Актриса театру Людмила Артеменко отримала з рук вояків орден «За мужність» замість сина, який загинув 4 липня минулого року в зоні проведення антитерористичної операції. До зони АТО боєць потрапив за мобілізацію. Служив спочатку в Луганській області, потім бригаду Михайла перевели на Донеччину. Ніс варту неподалік від зруйнованого аеропорту. Під час останнього обстрілу чоловік закрив 4 побратимів, прийнявши вогонь на себе. Михайлові було 32 роки. Він – єдиний син у матері. Не то, що більше в армії не служив, але по зову совісті, по зову серця пішов сам добровольно, віддав життя за наше світло. Колектив театру добре знав Михайла, адже хлопець фактично виріс за кулісами. Мама виховувала сина самотужки. І ми бачили, як він рос на наших очах. Це був хороший, милий мальчик, дуже добрий, дуже відзивчивий. Не тільки мамі тяжело, це тяжело всім, хто знав його і хто був рядом в ті часи. Коли він приходив, він обов'язково дарив розочки мамі і тіті Галі, тому що це я тітя. Тетя Галя була для нього, тому що якби він рос і з малих років бачив нас на сцені. Колеги Людмили Матвіївни розповідають, що у неї з сином були надзвичайно теплі стосунки. Жінка й досі не оговталась після втрати єдиної дитини. Міша для нього був все, і вона для нього була все. Такі теплі відносини між мамою і сином, між дітьми і батьками – Это, конечно, не редкость, но это были особые отношения, потому что она была с ним, он с ней ездил на гастроли, на выезда, он работал на автомобиле, он выезжал, маму целовал, он приезжал, маму целовал, он 50 раз в день ей звонил. Наказ про нагородження Михайла Артеменка медаллю «За мужність» 3-го ступеня підписав президент України Петро Порошенко. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом енергетична блокада загрожує зупинку економічно активних підприємств, що спричинить ланцюгову реакцію та може припинити фінансування за низку соціальних програм на місцях. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, відкриваючи засідання уряду у середу. На думку прем'єра, таким чином організатори блокади умисно зсередини знищують Україну, підігруючи росіянам. Очевидним є те, що наслідки
від такої блокади є руйнівними для економіки нашої держави. Тобто негативних питань я би назвав декілька. Це загроза теплопостачання в містах, це загроза відсутності електричної енергії в необхідних обсягах, і це загроза зупинки економічно активних підприємств, вивільнення сотнів тисяч працівників і, як наслідок, руйнівні процеси в національній економіці. Глава уряду зазначив, що учора зустрічався з керівниками багатьох металургійних підприємств, у тому числі з іноземним капіталом. За їх заявами, якщо Україна не використовує українські надра та вугілля, є тільки два варіанти закупівлі цього вугілля – або в США, що невигідно для цих підприємств і довго, або з Російської Федерації. Окремо потрібно вирішувати питання з контрабандою. Нам потрібно побудувати ефективний контроль за переміщенням товарів. І цей контроль має бути з залученням громадськості, волонтерського руху, щоб ми отримали максимальну прозорість у цьому процесі. Прем'єр-міністр запевнив, що уряд буде робити усі необхідні заходи, щоб не допустити будь-яких катастрофічних наслідків для держави через енергетичну та економічну блокади. Олена Міщенко, телевізійні новини, Миколаївщина. І від сьогодні в Україні тарифи на електричну енергію для населення зросли на 30%. Рішення про це ухвалила Національна комісія. Тож, скільки тепер доведеться платити за світло? Дивіться далі. 1 березня тарифи на електричну енергію для населення зросли на 90 копійок за кіловат-годину при споживанні до 100 кВт на місяць. Тим споживачам, котрі будуть використовувати понад 100 кВт-годин, платитимуть 1.68 гривні. Також комісія встановила тариф на електроенергію для багатодітних сімей, сімей з прийомними дітьми, дитячих будинків і гуртожитків, незалежно від обсягу споживання електроенергії, на рівні 90 копійок кіловат. Для релігійних організацій, дитячих центрів «Артек» і «Молода гвардія», а також міського електричного транспорту, тариф становитиме 1.68 гривні. Це п'яте заплановане підвищення тарифів на електроенергію для населення. Порівняно з квітнем 2015 року тариф зріс у 3,5 рази. Нагадаємо, в лютому 2015 року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердили дворічний графік підвищення тарифів на електроенергію для населення, що передбачає поетапне зростання її вартості. Це останній етап підвищення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко відзначив роботу співробітників патрульної поліції та нагородив 4 правоохоронців грамотами. Подробиці далі у сюжеті. Напередодні патрульні зупинили депутата обласної ради Сергія Чмиря, який знаходився за кермом у нетверезому стані. Той, у свою чергу, намагався дати хабара поліцейським. Є певні порушені кримінальні справи, є складений адміністративний протокол, є вже в суді справа, від розгляду якої, я так розумію, людина вихиляється постійно. Тому ми зі свого боку робимо все можливе, і наскільки у мене є певна інформація, що достатньо підстав, щоб цей керівник був відсторонений від посади. Голова обласної державної адміністрації вручив відзнаки патрульним, які затримали нетверезого депутата за кермом, та пообіцяв до Дня Незалежності України виділити 2 квартири співробітникам поліції. Дуже приємно. Дуже. Сам факт візиту пана губернатора до управління патрульної поліції – це дуже приємний факт. І це каже про те, що є порозуміння, є співпраця, і це мотивує сотрудників патрульної поліції. Правоохоронці пообіцяли й надалі сумлінно виконувати свою роботу та нести службу українському народові. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєву свій шулявський міст не потрібен. Міська влада замовила експертну оцінку одного з мостів – Варварівського.
З міського бюджету на ці роботи буде виділено 1 000 000 гривень. На сьогодні Варварівський міст знаходиться в аварійному стані. Збудований ще у 1964 році, капітально ремонтувався лише у 1991. Саме тоді замінили металоконструкції. Проїжджу частину оновлювали на початку 2000-х. У 2008 році проєктний інститут «Київський шляхпроєкт» опублікував висновки щодо стану Варварівського моста. Там зазначалась необхідність термінового ремонту. На сьогодні через фінансові складнощі його так і не розпочато. Міська влада оголосила про потребу експертної оцінки після руйнування Шулявського моста в Києві. Там обвалилась лише пішохідна частина одного прольоту. З Варварівським мостом, що проходить над річкою, вирішили не ризикувати. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині заарештували іноземців, які ще наприкінці січня здійснили напад на чоловіка, побили його та відібрали автівку. Події розгорнулися на узбіччі сільської дороги. Як нині почуває себе потерпілий, чи вдалося повернути машину та, власне, яке покарання очікує на нападників? Далі у сюжеті. Потерпілий водій Костянтин із жахом згадує ті січневі події. На вулиці було дуже холодно, тому коли побачив незнайомих чоловіків на дорозі, вирішив допомогти. Два чоловіка з машини, тормознули мене, я подивився, там стоїть виброшений трос. Я зрозумів, що їх треба відбуксувати. Втім, замість слів подяки чоловіка почали жорстоко бити. При цьому погрожували вбити. Як тільки сів в машину, тут залітають три чоловіка справа. От водителя слева, то есть справа от пассажирского сиденья, слева от водителя и сзади залетает со стороны пассажирского водителя. И я, короче, и стали меня выталкивать на пассажирское сиденье. Меня вытолкнули, захватили сумку, да, один убежал, и отец развернулись и поехали в сторону села. Я стал вырываться, один кричит, это что, водитель, зарежь его, убей его. За місяць оперативники розшукали осіб, які підозрюються у причетності до нападу. Обидва – громадяни іншої держави, вік 48 та 52 роки. Затримали в Одесі за постійним місцем проживання. Знайдено і автомобіль, на якому пересувались нападники. Проведений огляд, в ході якого вилучено ряд об'єктів, які на даний час є речовими, визнані речовими доказами. В подальшому, в ході проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій було встановлено осіб-нападників. Поліцейські встановили, окрім транспортного засобу, зловмисники відібрали у потерпілого і значну суму грошей. Незаконно позбавили волі силоміць, утримуючи в салоні авто. Проте у скоєному іноземці не зізнаються. Так що ви тут зробили? Про факт затримання іноземців інформували посольство. Зловмисникам оголосили про підозру вчинені одразу трьох злочинів – незаконне заволодіння транспортним засобом, розбій, незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Нині суд вже обрав міру запобіжного заходу – це тримання під вартою до середини квітня. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Сходи озимих зернових отримано на майже 100% посівних площ. Про це звітують аграрії Миколаївщини. Щороку весняно-польові роботи починаються з підживлення озимих сільськогосподарських культур. За даними Департаменту агропромислового розвитку, сходи озимих зернових отримано на 97% посівних площ, з яких в доброму і задовільному стані знаходиться 80%. Наразі через надмірну вологість ґрунту хід польових робіт трохи призупинений. Найближчим часом, якщо погода дозволить, то техніка знову вийде в поле. Поряд з цим в сільськогосподарських підприємствах активно готується до посівної кампанії. Вже сформована структура посівних площ урожаю 2017 року, яка в подальшому буде коригуватися в залежності від стану озимини. За прогнозами аграріїв, посів ярих зернових культур складає 249 тисяч гектарів, в тому числі ранніх зернових – 107 тисяч гектарів. На сьогодні селяни накопичують матеріально-технічний ресурс для виконання всіх агротехнологічних операцій у весняний період. Посів ярого ячменю та гороху планується розпочати в першій декаді березня. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
На засідання Миколаївського клубу директорів завітали представники потенційних інвесторів з Німеччини. На виїзній нараді в обласній науковій бібліотеці миколаївські підприємці представляли як свій вже працюючий бізнес, так і нові проекти. На Миколаївщині триває активне залучення інвесторів для малого та середнього підприємництва. Якщо ще нещодавно бізнесмени орієнтувались на вітчизняних інвесторів, то наразі мова йде про залучення коштів з Європи. По приглашению наших партнеров, партнерской платформы и, в частности, клуба директоров вашего чудного города, для того, чтобы пообщаться с представителями бизнеса, более предметно ознакомить их с нашей программой и, возможно, предложить им нашу программу как инструмент развития внешнеэкономического потенциала их бизнесов. Співпраця з країнами Євросоюзу – невід'ємна частина євроінтеграції. Але ситуацію ускладнює низка несприятливих для залучення інвестицій факторів, а саме збройний конфлікт на Донбасі, високий рівень корупції та нестабільне економічне становище в Україні в цілому. Германська торгово-промисловна палата провела дослідження того, куди з більшим інтересом німецька економіка вкладувала гроші в 2016 році і определила цікаву статистику. Металлургическая продукция снизилась порядка 40% экспорта в Германию, но взамен этого растет легкая промышленность. Найчастіше українські товари не поступаються в якості своїм закордонним аналогам, а нерідко залишають їх позаду. Але на європейському ринку про них мало хто знає, тому вони і не користуються попитом. Почав співпрацю з Германією, українські компанії приобретають колосальний імідж, тому що Германія, як всі знають, це четверта економіка в світі. Наразі миколаївські підприємці лише роблять перші кроки до співпраці з європейськими інвесторами. Попереду ще багато праці, презентацій та захистів бізнес-ідей. Перед тим, як миколаївський бізнес вийде на терени міжнародної торгівлі. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До подальшої долі профтехучилищ на Миколаївщині повернулись учасники засідання колегії обласного департаменту освіти. Обговорили і виконання цільової соціальної програми розвитку освіти в області. Тривалий час доля ПТУ залишалась не до кінця зрозумілою. Багато що у вирішенні цього питання залежало від рішень місцевої влади. Перше – це сформувати підходи до формування регіонального замовлення. Друге – більш конкретизувати план модернізації закладів професійно-технічної системи професійно-технічної освіти. Третє, надати сьогодні конкретні пропозиції або укрупнення професійно-технічних закладів, або вжиття заходів щодо посилення їх діяльності. Говорили і про кадри, і не лише про молодих спеціалістів. Сучасний вчитель повинен іти у ногу з часом. Тут не останню роль відіграє післядипломна освіта. Головними завданнями нашого інституту було визначено власне формування готовності педагога до роботи в сучасних умовах. І дуже важливу складову ми визначили і здатність його працювати на випередження, і в тому числі в нашій установі. За період виконання програми розвитку було створено 8 регіональних центрів розвитку освіти Миколаївської області. Саме тут планують реалізовувати основні пункти концепції нової української школи. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Минуло вже 100 років з часів українського державотворення. До цієї дати Миколаївський обласний інститут після дипломної освіти спільно з обласною універсальною науковою бібліотекою імені Олексія Гмарьова організували круглий стіл. Мета заходу – висвітлення подій, які відбувалися у період з 1917 по 21 рік в Україні. Адже українська історія має чимало білих плям. Звернути увагу до процесів держави і правотворення, які існували протягом тривалого періоду в українській історії, згадати про основних політичних діячів, які знаменували собою боротьбу українського народу, національно-визвольну боротьбу. Під час революції тих років Миколаїв не залишався осторонь. Тому чималу увагу приділили громадським діячам, які брали безпосередню участь в об'єднанні українського народу. Тут, мабуть, таким ініціатором щодо збирання українських сил виступила відома в регіоні, це культурна така спільнота, це товариство «Просвіта», яке ще в 1907 році було організоване з ініціативи Миколи Миколаєвича Аркаса.
Для участі у круглому столі запросили вчителів історії та суспільствознавства з усієї області, аби у своїй роботі з учнями вони мали змогу використовувати наданий матеріал. Діти мають невелике уявлення про ті події, і інформацію, яку ми отримуємо на сьогоднішньому круглому столі, вона буде нам допомагати в проведенні уроків, які стануть набагато цікавішими, можливо, для дітей. І самі ми досконалюємо свої знання щодо історії нашої батьківщини. Учасники круглого столу сподіваються, що ця інформація сприятиме формуванню активної громадської позиції української молоді. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Допрем'єрний показ вистави «Сім'я Вурдалака» в незвичному форматі для глядача відбувся в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Побачити першими гру акторів запросили класних керівників, педагогів, організаторів та учнів. Мені вас жалко. Проснутися вже давно пора. Я, слава Богу, проснулась. А ви спіть всі. Спіть! Вистава за п'єсою сучасного автора Василя Сігарєва «Сім'я Вурдалака» викликала різні емоції та враження. Адже йдеться в ній про звичайну родину, де син став наркоманом. Після перегляду адміністрація театру запропонувала глядачам висловити свою думку. Не всі розуміють, що це опасно, що з цього не слізти, що потім ти не прекратиш, коли ти тільки захочеш. Сьогодні ми, як ніколи, сталкиваємося со слепой материнской любовью, которую нам очень сложно доказать обратно. И я, например, вот я, например, сидя сейчас здесь, я думала, я бы привела бы родителей с 1 по 11 класс. Під час підготовки вистави паралельно працювала координаційна рада проєкту «В майбутнє без наркотиків». Відтак були залучені соціальні служби, реабілітаційні центри, психологи та активні підлітки. Говорили про подальшу спільну роботу. Художній керівник театру Микола Кравченко зазначає, така співпраця на сьогодні вкрай важлива, аби показати та розказати про важкі наслідки вживання наркотиків. Ідея основна – це наркотики, це не модно. Это не модно, это не то, к чему надо стремиться и что принесет впоследствии реализацию человека в его жизни. В свою чергу представники реабілітаційних центрів зазначають, вистава насправді висвітлює проблеми тих родин, які зіштовхнулись з цією бідою. Спектакль этот задел вот самые нужные нотки, скажем так, да, как и взрослого, да, как и профессионала. Вот он доступный, он на доступном языке, да, его могут воспринять и дети подросткового возраста. Будут как хорошие отзывы, так и нехорошие. Мы должны к этому быть готовы. Прем'єра вистави «Сім'я Вурдалака» відбудеться вже 1 та 2 березня. А показувати її навчальним закладам міста та області планують щонайменше 2 роки. Таким чином організатори сподіваються залучити до боротьби з наркоманією якомога більше людей. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час Державна служба з надзвичайних ситуацій продовжує знайомити дошкільнят із правилами безпеки життєдіяльності. У садочку «Салют перемоги» для малят в ігровій формі організували цікавий захід про вибухонебезпечні предмети. Сучасний попут може стати причиною трагедії, особливо, коли мала дитина цікавиться усім навколо. Саме для таких слухачів і відбулася повчальна зустріч із рятувальниками. Допомагали їм представники громадської організації «Цвіт нації». Розказали їм об опасності взрывоопасних предметів, які зустрічаються в быту і також на водойомах, в лісу, в полях, на дачних участках, во дворі. Що вони собою представляють, яку угрозу опасність несуть дітям. Аби закріпити важливу інформацію, малечі традиційно запропонували погратися. Змагалися на швидкість, увагу та загальну обізнаність із довкіллям. Ми провели цікаві ігри пізнавальні, які розповідали діткам про вибухонебезпечні предмети. Ну, а також провели їм хвилинку добра, пояснивши, що добре, а що погано. Діти були дуже задоволені, і було дуже багато емоцій не тільки у дітей, а навіть у нас, у дорослих. Бо було дуже цікаво і весело. За цікавість до нових знань дошкільнята отримали прапорці та наліпки, які нагадуватимуть про правила поводження із вибухонебезпечними предметами та електроприборами. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні, 1 березня, перший день весни, тиждень синоптики обіцяють буде теплим, подекуди температура сягне 15 градусів вище нуля. Втім, всередині місяця стане прохолодніше. Остаточно справжня весняна погода прийде наприкінці березня. Тим часом білі лебеді, що оселилися на Чорноморському узбережжі, стають героями у мережі інтернет. Фото та відео з птахами з'являються у соціальних мережах та б'ють рекорди з переглядів. Щороку взимку в очаки прилітають лебеді. Саме вони стають родзинкою чорноморського курорту та привертають увагу з боку городян. Білі птахи дуже близько підійшли до берега у пошуках їжі. Тому у прибережній зоні на дитячому пляжі з ними змогли сфотографуватися усі охочі. І ось вже декілька тижнів у соцмережах публікують селфі з пернатими, а хтось знімає величних птахів на відео. Нагадаємо, що зграї диких лебедів нерідко прилітають і в Миколаїв. У різні роки вони зимували на водах Інгулу і Південного Бугу, в районі пляжів Чайка та Стрілка, а також у Варварівці, яхт-клубі або в районі Намиву. Раніше городяни навіть організовували рятувальні операції і підгодовували птахів морозну погоду. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І це був останній відеосюжет цього випуску. Такими подіями запам'ятався перший день весни. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.